6 металодетекторів, 8 захисних жилетів та шоломів, 2 пікапи Mitsubishi та понад 2 десятки одиниць іншого обладнання. Сьогодні відбулася офіційна передача техніки загальною вартістю понад 27 мільйонів гривень 8-му навчальному Чернігівському центру Державної спеціальної служби транспорту. Обладнання надали в рамках співпраці служби та Швейцарського фонду з протимінної діяльності за підтримки посольства США в Україні. У 2020 році ми надали 8,5 мільйонів доларів на програми з розмінування і програми з розбудови потенціалу протимінної діяльності в Україні. Ця сума також включає надання обладнання, яке ми презентуємо цьому центру сьогодні. Це знаряддя, яке я показую, називається широкоформатний рамковий детектор. Використовуй цей рамковий детектор для очищення території там, де ведуться бойові дії. За допомогою кабелю інформація передається на прилад, і таким чином фіксуються сигнали, які вказують на боєприпаси, які перебувають під землею. Цей прилад дозволяє очистити від боєприпасів територію у 100-150 квадратних метрів за добу. Використовуватиме обладнання новостворений підрозділ, який контролюватиме якість розмінування, зокрема в зоні проведення бойових дій на сході України. Почне працювати у наступному році. Дана техніка, автомобільне та інженерне обладнання буде використовуватися у відділі контролю якості розмінування в новій частині, яка формується на нашій базі, центр протимінної діяльності. Цей відділ буде займатися контролем якості розмінування неурядових організацій перед передачею розмінованих територій на сході України, перед передачею їх місцевим громадам.